Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Документація військової прокуратури Південного регіону серед сміття на несанкціонованому звалищі. Безпека на сесіях Миколаївської міської ради. Далі докладніше. Документація Миколаївської військової прокуратури Південного регіону серед сміття на несанкціонованому звалищі. Знайшов папери житель мікрорайону Тернівка Руслан Гримов. Ось тут лежало 5 ламп денного освітлення в упаковці. Тут лежали розбиті лампи, а також кілька цілих. Тут теж без упаковки. Ми їх зібрали і склали у велику коробку «Філос». Теж, мабуть, з лампами була. Документи. Лежав пакет ось прямо тут, зав'язаний. Лампи та документацію з військової прокуратури житель Тернівки Руслан Гримов, який живе неподалік, вперше побачив у п'ятницю, 5 жовтня. Наступного дня повернувся на це місце із сусідом і зробив фото. У мене було сподівання, що будуть якісь чеки. Знаєте, як зазвичай викидають власники? І, звісно, був пакет поліетиленовий, зверху були папери. Ну, шапка була, знизу було підписано від кого, військова прокуратура Південного регіону і прізвище. Зміст одного пакету – про пальне, інший – кримінальне провадження. Потім були довідки медичні, я так розумію, з військової частини. Мабуть, солдатів. Був журнал, я так розумію, обліку цих довідок. Тому що в ньому лежали ці довідки. Руслан Гримов у суботу надіслав фото до сайту преступності «НІЕТ». Сьогодні журналісти їх оприлюднили. Коли наша знімальна група потрапила до місця, де знайшли документи, їх там не було. Поруч залишки вогнища, серед золи і спалені лампи. У документах зі звалища вказані військові частини А-02-24 та 10-80. Десантно-штурмова та ремполк відповідно. Керівництво підрозділів свою участь у цій справі не коментують. Поза камерою кажуть, що папери датовані 2012-2014 роками. На звалище потрапили не з цих частин. Миколаївський прокурор військової прокуратури Вадим Аракелян за поясненнями радить звертатись до Одеської прес-служби відомства. Будь-якої втрати службової документації немає, будь-якої проблематики немає. Це чернетки минулих років. За більш детальну інформацію можете звертатися до прокуратури Южного регіону прес-служби. Ми склали інформаційний запит до прокуратури Південного регіону. Подробиці повідомимо, щойно надійде відповідь. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич вирішив посилити заходи безпеки під час сесійних засідань у міській раді. Про це він повідомив вчора на прес-конференції. Ми обов'язково, вже все, це вже гарантовано, будемо зараз, просто підрахуємо, скільки це коштує, як це краще організувати. Буде сюди організовано пропускний режим з документами, з перевірками особи, з відеофіксацією всіх, хто з документами. Цього у будівлі міськради не повинно відбуватися. Люди, приймаючи рішення, повинні розуміти, що незважаючи на те, що це важкі рішення, хороші, погані, повинні розуміти, що їх здоров'ю і життю нічого не загрожує. Нагадаємо, 4 жовтня під час пленарного засідання 41-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради двоє чоловіків облили фекаліями депутатів Олену Кисельову та Владислава Єнтіна. Останній дістав зброю. Ні в якому випадку фізичне або якесь... У жодному випадку фізичний або який-небудь інший вплив на життя і здоров'я людини не можна виправдати. Перше. Друге. Я вважаю неприпустимим використання зброї. Тим більше, не те, щоб використання, взагалі розмахування ним у стінах міської ради. І третє. Я вважаю ненормальним і негуманним, коли людину двоє поліцейських тримають за руки, підходить депутат міської ради і б'є її в обличчя. Я вважаю, що даний інцидент, ось це називається інцидент, мені здається, очікує продовження. І на цьому ми завершуємо наш випуск про харчоблок у школі номер 1. Ми дізнаємось вже у наступному випуску о 8-й годині.